Ну, варто розуміти, що більшість зауважень, як на мене, вони стосувалися навіть не суті законопроекту, а були спробою зірвати взагалі прийняття цього законопроекту, який дозволятиме конфіскувати активи Януковича. Між тим, що значить зараз отримати ці гроші і спрямувати їх в бюджет, перш за все, частину цих грошей спрямувати на потреби оборони, зрозуміло всім. Адже фактично з квітня у нас Міністерство оборони не має можливості фінансувати роботи з ремонту, модернізації бронетехніки, закупівлі новітніх озброєнь. Тобто здійснювати те, що дуже вкрай конче необхідно зараз Збройним силам України. Тому зараз, я би сказав, цей законопроект і сам факт голосування в сесійній залі буде таким собі індикатором на те, наскільки люди, які виходять, народні депутати, які виходять на трибуну і розповідають про патріотизм, про любов до України, і як вони будуть насправді, тобто вже при реальному голосуванні, продемонструють свій патріотизм.